Закінчилася у мене сиворотка корейського бренду The Skin House. Ліфтинг щілення проти зморщок. Я користувалася нею як зволожуючою. Тут у складі головним компонентом виступають висококонцентровані нутрієнти тріхолома мацутаки – гриба. Ці нутрієнти інтенсивно посилюють здатність нашої шкіри відновлюватися і роблять шкіру м'якою на дотик, на чешовку. Дійсно, шкіра м'яка, зволожена. Я не користувалася кремами після сиворотки. В принципі, мені в літню пору року вистачило зволоження від неї. Приємний аромат, вона гелева. Такий нюанс, що обличчя виглядає наче мокре. Довго поглинається шкірою цей гель. Пахне приємно, свіжим трав'яним чимось. 50 мл вистачило на 3 місяці щоденного використання. І під кінець вже продукт було важко діставати. Скляна баночка 50 мл. Враження приємні. Але, як на мене, ціна завищена. Бо це ж продукт не професійної косметики, а вартує дорого.